Полісся Хліб – одне із 7 хлібопекарських підприємств області, що підписали так званий меморандум між владою та виробниками. Згідно нього, підприємство отримує пільгове борошно, з якого виробляє соціальні сорти хлібу. Його дуже мало, ми використовуємо, тільки нам дає держава третину всього витрати, всього борошна, яке ми витрачаємо на хліб. Ну, якість, звичайно, хотілося, щоб була краща цього борошна, але працюємо, стараємося, докладаємо максимум зусиль, професійності своєї, майстерності, все вкладаємо, щоб тільки до покупця дійшов смачний, гарний, корисний і на вигляд, і на смак. Таке здешевлене борошно минулоріч підприємство отримувало лише 4 місяці, хоча так званий соціальний хліб виробляли протягом цілого року. Більше того, хлібопекарі підрахували, навіть нижче на 25% від ринкової вартість борошна з агрофонду не рятує підприємство при нинішній економічній ситуації від подорожчання продукту. Потреба в подорожчанні хліба існує. І вона існує вже, можна сказати, цілий рік. Чому? Тому що ціни на борошно, які були закладені в калькуляцію, були значно нижчі, ніж які зараз вже є. На сьогодні вартість борошна у складовій вартості хлібу сягає 40%. Решта – сіль, вода, енергія, транспорт, заробітна плата працівникам та інші соціальні видатки. Все дорожче, жаліються виробники. Влада це розуміє, тому, каже, теж не сидить, склавши руки. В обласній адміністрації вже звернулися до міністерства за дешевим борошном, незважаючи на те, що самі в області для власних потреб виростили достатньо і пшениці, і жита. У 2010 році для потреб хлібопечення і населення в області було вироблено достатня кількість продовольчого зерна. Це 636 тисяч тонн, в тому числі безпосередньо пшениці – 323 тисячі тонн. Але разом з тим, для недопущення зростання ціни на хліб, саме соціальних сортів, потрібно було борошно за цінами, які значно дешевші, ніж ті, що склалися на ринку. Влада просить із фонду виділяти щомісяця 1400 тонн борошна і пшеничного, і житнього. Кажуть, для соціальних потреб області цього має вистачити. Наразі відповіді із Києва немає. Втім, чиновники вже розмірковують над альтернативою для соціального хліба. Анатолій Юхименко пропонує замість вироблення дешевшого хліба розробити систему соціальних карток для тих, хто цього потребує, а тим, хто може, купувати хліб за справжньою ціною або ж випікати його самотужки. Вода, борошно, цукор, дріжджі засипати, розмішати та встановити правильний режим. Новітні технології дозволяють сьогодні чи не кожній господині готувати справжній хліб просто у себе вдома. Втім, якщо врахувати вартість інгредієнтів, куплених на базарі або в супермаркеті, вартість електроенергії та вартість самого апарату, домашній хліб навряд чи конкуруватиме із соціальними сортами. Наталка Пастухова, Артем Логовський, новини Рівного.